Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь підсумковий випуск «Вісте» і спочатку коротко про головне. У Тернополі стартував перший туристичний форум, в якому беруть участь фахівці з різних куточків України. В декількох мікрорайонах Тернополя встановлять контейнери для збору одягу малозабезпеченим. 555 пар скористалися безкоштовною послугою «Шлюб за добу» в обласному центрі. Тернополянка Анастасія Бачинська завоювала золото на всеукраїнських змаганнях зі спортивної гімнастики. 54 мільярди гривень щороку втрачає Україна на врожаї через нестачу бджіл. Причина цього в тому, що ці комахи помирають від шкідливих речовин, якими аграрії скроплюють поля. Про це сьогодні говорили на форумі бджолярів Тернопільщини. Основний меседж, який намагалися донести до аграріїв та представників влади пасічники Тернопільщини – те, що потрібно мінімізувати фактори, які впливають на скорочення бджолосімей. Насамперед йдеться про шкідливі речовини, якими обробляють поля. В літній період, коли, наприклад, йдуть медоноси, якраз йшла травля бджіл через неправильне, заборонені препарати, розумієте? Тому що, я вам кажу відверто, не кожен задумується, розумієте, обробив, що воно мені користь принесло. А скільки воно має принести шкоду, на жаль, рідко хто над тим замислюється з аграрії. Беруть препарати якомога дешевші. Урожайність сільськогосподарської продукції в середньому на 30% залежить від бджіл, каже аграрій Василь Кічак. А в садівництві цей показник зростає майже на 100%. Особливо потребують запилення плодові дерева. Це якщо взяти в середньому від 20 до 40 і 60% збільшується урожайність, а по садівництву, наприклад, яблука, то залежить 100% урожайність від бджіл. Це є таке. Якщо аналізувати в області, то ми спостерігаємо таку тенденцію. За останні роки зменшується кількість бджіл. Це тривожне явище. Ми на сьогоднішній день маємо в межах 54 тисячі бджолородин. Бджолярі пропонують створити карту, на якій позначити місця у лісах Тернопільщини, де є медоносні рослини – липа, акація та інші. Активне їх використання сприятиме розвитку бджільництва і може частково компенсувати втрати врожайності. По державі за рахунок браку, що у нас не вистачає бджолосімей, для нормального повного запилення цих культур, ми втрачаємо приблизно, задумайте на цифрою, мінімум десь біля 54 мільярдів гривень, за рахунок, що ми не добираємо аграрії, врожаю. А з тим самим, якби ми добирали той врожай і мали можливість, ми могли збільшити мінімум на 40 тисяч тонн збільшення збору меду. Загалом на Тернопільщині галузь бджільництва розвивається слабко, каже Юрій Березовський. Пасічники, за його словами, потроху збільшують об'єми виробництва меду. Торік виготовили 1348 тонн солодкого продукту. Це приблизно 25 кілограмів меду дала кожна бджолородина. Тоді як у попередні роки від однієї бджолосім'ї збирали від 5 до 10 кілограмів меду. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. До кінця квітня в Тернополі встановлять контейнери для збору одягу. Перші 5 планують розмістити у різних мікрорайонах міста, аби тернополяни могли поділитися одягом та взуттям із малозабезпеченими. Автор цього проекту Віктор Гунька. Якщо такий збір приживеться у Тернополі, кількість контейнерів з часом збільшать, зазначив волонтер Ігор Костюк. Завдяки таким контейнерам по місту добрі люди, які замість того, щоб засмічувати старим одягом, взуттям, кажуть, навколишнє середовище, мають можливість його передати на добру справу, а малозабезпечені зможуть отримати більше об'єми допомоги. Закликаємо долучатися до цього інші благодійні, неблагодійні громадські організації, тому що зараз є потреба в логістиці. Мається на увазі, що ще не до кінця пророблений механізм, як одяг буде збиратися по місту і звозитися на даний випадок на Острозького 32. Враховуючи, що офіс там якби не є дуже великий, якщо тернополяни гарно відгукнуться на цю ініціативу і реально це вже буде там тонни збиратися, потрібно буде шукати інше приміщення. Можливо, вже хтось би хотів там це запропонувати. Потрібно також сортувати цей одяг.
Такі контейнери для збору одягу вже встановили у Луцьку, Ужгороді, Івано-Франківську та Вінниці, а у Львові такі збірники діють вже 5 років. Окрім одягу та взуття, туди приносять ще й книжки. У Тернополі відбувся перший туристичний форум. У ньому взяли участь 200 осіб, що приїхали з різних куточків України і причетні до розвитку туризму. Вони обговорювали можливості просування Тернополя як туристичного об'єкту на всеукраїнському і міжнародному рівнях під гаслом «Міст багато, файне одне». За останніх 3 роки на Тернопільщині вдвічі збільшилася кількість туристів. Із 95 тисяч до майже 200. Більшість з них – українці. Співорганізатор форуму Юрій Дейнека каже, конфлікт на сході України суттєво скоротив кількість іноземних туристів в області. Також розповідає, що увагу туризму в місті і області почали приділяти лише кілька років тому. Зараз це – пріоритетний напрямок розвитку. Адже з нього можна виручити багато грошей у місцеві бюджети, а також туризм дає змогу створювати бізнес і нові робочі місця. Перше якраз завдання цього форуму – це об'єднати зусилля всіх суб'єктів туристичної індустрії, поспілкуватися, познайомитися, обмінятися ідеями, вирішити якісь проблемні питання і спільними зусиллями розвинути як наше місто, як область, так і досягнути, звичайно, бізнесових інтересів, інтересів громади. Туризм буде активно розвиватися тоді, коли влада, бізнес та громадські ініціативи будуть працювати разом, запевняє представник громадської організації Туристична асоціація Тернопілля Наталія Волощук. А векторів туризму, які можна розвивати, в області є дуже багато. Подієвий фестивальний туризм насамперед для міста важливий. Важливий для міста ресурс, етноресурс. І новинка цієї панелі – це спортивно-оздоровчий туризм, який так само має право розвиватися і довкола тернопільського ставу, як родзинки міста, і має право розвиватися як один із видів екскурсійного туризму в місті Тернопіль. Максим Черкашин, співорганізатор міжнародного музичного фестивалю, на форумі презентує фестивальні агенції. Розповідає, фестивалі – важлива складова подієвого туризму. Якщо ж говорити для регіону, величезний вплив має на розвиток регіону туристи, тому що це акциз, це тютюн, це алкоголь, це бально-мастивні матеріали. Це туристичний збір, це як мінімум. Люди тут їдять, сплять, відпочивають. Тобто вони також залишають чималі гроші в розвиток цього регіону, в якому вони є. Окрім ще такого невеличкого бонусу, це є реклама. Уявіть, приїжджає 16 тисяч людей і постать фотографії, як їм тут класно, як їм тут подобається. Це є ті агенти змін, це є ті рекламні агенти нашого регіону. Важливим завданням для людей, які розвивають туристичний бренд, є створення брендингових кейсів, які б дозволяли пізнавати місто з першого разу. Наприклад, слово «файне», каже Наталія Волощук. Тобто «файне» у відношенні відпочинку, комфорту, навчання, культури. Марта Журова, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. А ми продовжуємо наш випуск. 555 пар скористалися безкоштовною послугою «Шлюб за добу» в обласному центрі. Сергій Ступаков, учасник АТО, познайомився з тернополянкою Інною Шлапак 3 місяці тому через інтернет-мережу. Вони покохали один одного, тому вирішили не зволікати з одруженням. На шлюбній церемонії побувала і наша Анжела Шова. Сергій Ступаков, військовослужбовець, до коханої приїхав у відпустку. Через декілька днів йому знову доведеться повернутися на схід. Тому вирішили скористатися послугою «Шлюб за добу». Через соціальну мережу в Фейсбуці є група «Аточні знайомства». Там залишив я свою анкету для знайомства. Вона постійно каже мені, що я спокійний. За мою добрий. І саме найкращий на світі. В силу деяких обставин потрібно повертатися знову. Життя коригує свої, вносить зміни, і треба вже підстраюватися під це. Нема часу зволікати. Сергій – сирота, тож, як кажуть батьки нареченої, він для них буде не тільки зятем, але й сином. Трохи хвилюються, молодій парі потрібне житло, вони допомогти не можуть нічим. Тато Інни – теж військовослужбовець, 25 років у Збройних силах України. А власного помешкання від держави досі не дочекались, квартиру орендують. Але у святковий день думають тільки про хороше. Там відносини не були? Знаєте, були щасливі діти, а решта… Відносини були, там телефонували, розмовляли, зустрічалися, тут прийшли в ЖК. А то приїхав і поженилися. Це дуже великий стрес. Хай буде щастя, здоров'я, все. Ми дуже раді. Кожній, бо тепер в нас вже з'явився син. «Шлюб за добу» – пілотний проект Мін'юсту України, який дозволяє одружитися без зайвої бюрократії та надмірних весільних клопотів. Трошки більше року пройшло з моменту початку пілотного проекту, і ви сьогодні почули це. 555-та пара сьогодні одружується,
якщо розділити на 365 днів, то виходить більше одної пари в день, незалежно від будніх днів, від вихідних. Сервіс дуже популярний, користується шаленою популярністю, навіть з інших областей приїжджають люди і в нас одружуються. Дуже багато іноземців, спільних пар, де є українка чи українець, і жителі там Євросоюзу, Сполучених Штатів використовують вказану послугу, і дуже широко не тільки в Тернопільській області, але і по Україні. Хоча, якщо брати, порівнювати нас з іншими областями, коли ми в один період розпочали цей пілотний проект, то ми їх випереджаємо набагато. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Діти дітям. Вихованці обласної школи мистецтв організували в Тернополі благодійну акцію, щоб зібрати кошти на придбання реабілітаційної системи «Павук» для дітей-інвалідів. Це спеціальна підвісна система для розвантаження опорно-рухового апарату, для нормалізації тонусу м'язів і збільшення їхньої сили, поліпшення і розвитку координації рухів. На благодійну виставку «Палітра поколінь» зійшлися родинами. Картини малювали діти і батьки. У сім'ї Козураків малюють чоловіки – дід, батько і молодший син, який взяв участь у благодійній акції разом з старшим братом. Захоплювався саме таким графікою, чорно-білими малюнками. А недавно захотів малювати акварелью. Хлопці, наскільки важливо, щоб мистецтво йшло на поміч діткам, які потребують такої підтримки? Підтримки потребують всі люди, але особливо ті, які не мають можливості, а ті, хто має більшу можливість, повинні віддавати те, що вони отримали, бо кому більше далося, від того більше і спитається. Школа мистецтв і реабілітаційний центр для дітей-інвалідів мають угоду про співпрацю. Спільно реалізовують творчі проекти. Цього разу у благодійному форматі. Потрібні кошти для придбання апарату «Павук», що застосовують при порушенні опорно-рухової системи. Цей апарат коштує велику суму, він коштує більше 100 тисяч гривень, тому купити його одномоментно дуже важко. І саме за рахунок благодійних отаких коштів цей центр планує купити цей апарат. Окрім цього, учасниками чи глядачами цього концерту будуть діти цього центру, тому що там є дітки, які займаються музикою, які люблять образотворче мистецтво, і вони сьогодні будуть глядачами в залі. На виставці протягом дня знаходиться благодійна скринька. Захід організували разом з Міжнародним фондом «Українська родина». Дуже активно, ви можете побачити, вже перші купюри лежать і не дрібні. Навіть дітки приходять і зі своїх власних збережень і вони жертвують. Я прийшла сюди для того, щоб допомогти дітям, які потребуються в цьому. Дай Бог, моїй родині всі здорові, але деяким дітям потрібна допомога. Тому я прийшла сюди і віддала всі свої заощадження, які я сюди принесла. Треба всіма силами якось долучатися до всіх благодійних акцій, тому що і в Біблії написано «давайте десятину». Якщо нам важко якось десь грошима, бо зараз важке життя в Україні, то ми можемо своєю творчістю, якимись своїми діями допомогти збирати певні кошти на якісь гарні, благородні цілі. Світлана Шумна, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернополянка Анастасія Бачинська завоювала перше місце у багатоборстві на всеукраїнських змаганнях зі спортивної гімнастики, які відбулися у Кропивницькому. Тепер спортсменка матиме змогу представляти Україну на всесвітніх змаганнях багатоборців, що відбудуться вже у травні у Марокко. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Спортивною гімнастикою тернополянка Анастасія Бачинська займається впродовж 10 років. У свої 14 вона здобула титул майстра спорту України зі спортивної гімнастики, завоювала понад 20 золотих, близько десятка срібних та 15 бронзових медалей. Днями Настя повернулася з всеукраїнської гімназіади зі спортивної гімнастики, де здобула одразу кілька призових нагород. Зізнається, перемога далася їй нелегко. Свої виступи оцінює самокритично. Змагання були... Нелегкими, я скажу. Я ще так, нова програма в мене була, і я досить непогано справилась, але могла і краще. Складно себе тримати
в руках психологічно. Тому що я якби падала і було тяжко себе потім стримати, щоб не розлізтися, не розпастися, щоб не розслаблятися. Незважаючи на юний вік, дівчинку зарахували до збірної команди України зі спортивної гімнастики. Тренер Насті Тетяна Геращенко каже, що спортсменка має великі перспективи на участь у змаганнях не лише всеукраїнського, а й європейського та світового рівнів. Вона здобула в багатоборстві друге місце, здобула перше місце в опорному стрибку та вільних вправах і друге місце на вправах на колоді. Звісно, ми дуже довольні її виступом, тому що ці результати дають їй змогу попасти якраз в той склад команди, яка буде представляти гімназіаду від нашої України в Марокко. Крім того, в рамках цих змагань ще паралельно проходив відкритий чемпіонат серед вікових груп, де Настя так само здобула третє місце в багатоборстві. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І на сьогодні у мене все. Бажаю вам мирного вечора, цікавих вихідних, а ми з вами зустрінемось тут вже наступного тижня.